вами живе? Україна! А ми як з вами називаємося? Українці! Давайте ми з вами сьогодні вирушимо явну подорож по нашій Україні. Давай! Підходимо всі до карти. Чи багата наша земля? От у нас вже. І раптом над нашою країною закружляли чорні птахи. Затьмили вони сонечко своїми крилами і сіли на нашу землю. А хто нас врятує? Атлантичний альянс – це колективна безпека, захист від агресії, оборона, загальносвітова безпека, мирне небо над головами, домінування законів, взаємодопомога, суспільне право і толерантність, військове співробітництво, гарантування безпеки. Я хочу бути захищеною. Україна більше не може залишатися позаблоковою державою. Ми готові до вступу в НАТО.